Вітання усім прихильникам футболу із Італії, з міста Піза, місто, яке відоме своєю баштою, баштою, яка падає. До речі, свого часу про це ми можемо поговорити, поки не розпочався поєдинок. Ця башта стояла рівно, а вже потім інженерні від Ю-14 до Ю-17. І якщо говорити про результати, то так, маємо можливість говорити про якусь піковість результатів. Команда є чемпіоном України, але різні періоди були, до речі, і не кожного сезону «Динамо» ставало чемпіоном. Але ось зараз та форма, яку команда демонструвала наприкінці попереднього сезону, і та форма, яку команда демонструвала в сезоні нинішньому, в осінній частині. Осипенко пробиває низом, м'яч пролітає повз ворота. Контролював ситуацію Томазо Олів'єрі, але відзначимо, що перший удар по воротах завдано. Канарсі не дають пас. Так активно пішов Якопоросі і звільнив свою зону, і туди зараз вривається Кирило Пашко, і він забиває м'яч у ворота суперників на 10-й хвилині. Відзначаються динамівці першим ударом по воротах. Ось такий провал у обороні пізанців, і вони отримують м'яч у власні ворота. Серйозна помилка. Прохід Кирила Пашка. Білий. Білий пробиває в ближній кут, але це не проблема для голкіпера. Забирає Томазо Олів'єрі м'яч у руки. Другий удар, до речі, в площину воріт від динамівців. Дуже світла голова у Сеньоріні. Тим часом проходить передача на Кузика, але своєчасно Олів'єрі виходить із воріт і вибиває м'яч у поле. Білий. Білий пробиває в дальній кут. Ох, який момент зараз. Такий хороший удар виходить у Білого, але удар не ідеальний. Ідеальний удар призвів би до забитого м'яча, але зараз не щастить Давидові. Тому м'яч... Вибито м'яч. А в центр поля Дики не дотягується до нього, але є підстраховка у вигляді центрального захисника. Шукає варіанти, як можна зіграти в цій ситуації. Удар на поворотах відбувається, але удар зовсім не небезпечний. Спокійно забирає м'яч у руки голкіпер. Динамівці зрівнюють рахунок за загальною кількістю ударів по воротах. Зараз непоганий пас. Дві арбітр. Була пауза на водопій, хоча б через це має арбітр зробити певну компенсацію. І зараз прекрасна передача, і Кирило Осипенко забиває на 40-й хвилині зустрічі. Другий м'яч опиняється у воротах Пізи. Забули Кирила Осипенка, який увірвався до штрафного майданчика, і вривався не лише він, а й Максим Коробов. Ось якось 8-й, Осипенко 7-й, Пашко 19-й, Кузик 18-й, Лобко 10-й. У Пізи у воротах Лів'єрі 1-й, Россі 2-й,
А Фратіні третій, Зуолас четвертий, Бальдачі п'ятий, Сіньоріні шостий, Канарсе сьомий. Зараз дуже небезпечний удар за меж штрафного майданчика у виконанні динамівців. М'яч пролітає вище воріт. Так ось Канарсе сьомий, Довей. Погана передача в розрахунку на чіткісні якості Білого. Білий дуже жорстко пішов на голкіпера, вибачається зараз перед воротарем. Ситуація, коли у футболістів думки про футбол в першу чергу. І, власне, Спортинг майбутньому переможці турніру програв вже в чвертьфіналі Бенфіці. Зараз який момент! І хороший дуже удар! І прекрасний сейв від Олів'єрі. Дійсно, крутий шанс у Динамо для того, щоб відзначитися втретє у цьому матчі. Обидва голки перепрацюють як слід. Право на кутовий заробили. Ось сьогодні, на відміну від попередніх поєдинків, майже непомітний. Лобку зараз удар за меж штрафного майданчика у виконанні Іщенка. Відбиває м'яч Лів'єрі. Має бути кутовий на користь динамівців. Третій корнер. Часом заміни мають відбутися у поєдинку. Швидко кияни розіграли. Це стандартне положення. Удар у поперечину можна забивати. Захарченко на ударній позиції. Захарченко пробиває. Влучає м'яч у руку чи не влучає в цій ситуації? Ну, дуже схоже, що влучає, і жовта картка зараз для футболіста Пізи. Так, однозначно.